Російські головорізи націлились на українське прикордоння. Особливо інтенсивно путіністи намагаються залякати та знищити все, до чого тільки можуть дістати. Нова трагедія спіткала Харківщину. Повідомляють про загиблих та поранених. Противник бив по житлових кварталах. Не менш гаряче і у південних регіонах. Термінові новини станом на 20 березня тут і зараз на каналі «Січас». Підпишіться та одразу ж переходимо до новин. Обговоримо, як цю ніч обстрілів та атак з боку Російської Федерації пережив кожен із регіонів. І починаємо з Харківщини. О 3:45 ворог здійснив обстріл кабами з села Козача-Лопань Харківського району. Частина населеного пункту опинилася без електроенергії внаслідок пошкодження лінії електропередачі. Під час авіаудару множинні уламкові поранення отримав 56-річний чоловік. Про це повідомляє керівник поліції області Володимир Тимошко. Стан потерпілого стабільний. Його госпіталізовано до медзакладу. Крім того, у наслідок ударів по Куп'янську ураганом поражений поліцейський. А ще пошкоджені будинки, а також автомобілі поліції. Слідчі встановили, що для удару по сусідньому селу Мокра Рокитна росіяни застосували ракету Х-59. Наступного дня ворог не припинив свого терору. Після 13-ї години середи 20-го числа окупанти вкотре вдарили по одному з районів Харкова. Під завалами можуть бути люди. На місці працюють всі профільні служби. Про це повідомляє глава регіону Олег Сінігубов. На місці влучання виникла велика пожежа, вогонь охопив майже 2000 квадратних метрів. Пошкоджено восьмиповерхівку та виробничий цех у Холодногірському районі. Мер Ігор Терехов зазначив, наразі відомо про 5 постраждалих, а начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції області Сергій Болвінов додав, на жаль, виявили також тіла 3 загиблих. Ми всією командою будемо стежити за оновленням інформації, тому, будь ласка, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити сповіщення про випуски на каналі. На жаль, досі знаходяться колаборанти, які допомагають окупантам наводити вогонь і влаштовувати подібні трагедії. Так, у державній зраді підозрюють 31-річного жителя Харкова. За даними СБУ, з перших днів вторгнення він розвідував місця базування та переміщення українських військ, які вели бої за обласний центр. Чоловіку нині загрожує до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У мережі загарбники вихваляються тим, що випалюють прикордоння Харківщини та нещадно тероризують Сумщину усім можливим озброєнням 24/7. Бойовики з сусідньої країни нещадно криють регіон 136 ударів, і це лише за минулу добу. Зафіксовано 65 вибухів. Обстрілів загалом зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Есманська громади. Ще одна людина стала жертвою цих атак. Зруйновано будівлю ліцею, пошкоджено магазин, гараж, будівлю районного суду та центр первинної медико-санітарної допомоги. А також ураження отримали приватні та адміністративні будівлі. Наслідки ви бачите на світлинах, які показали у місцевому управлінні Національної поліції. Нині Донецька область, яка ні дня не обходиться без ударів, на жаль, сьогодні не виняток. Протягом доби 4 жителів були поранені у Селидовому та 1 людина у Нью-Йорку. Загиблих за ці 24 години, за даними очільника УВА Вадима Філашкіна, не було. Тепер же переходимо до українського півдня, який потерпає від збройної злоби агресорів не менше. Знову ж таки, за цю добу армія агресора завдала 350 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Про це в телеграмі повідомляє начальник ОВА Іван Федоров. Військовослужбовці Російської Федерації здійснили 3 авіаційні удари по Малій Токмачці, Роботиному, Тимирівці. 3 РСЗВ обстріли Новоданилівка та Малої Токмачки. 36 БПЛА атакували Гуляйполі, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Залізничне та Чарівне, написав він. Тим часом у Херсоні прильоти по самому центру міста. Про черговий удар учора повідомляв тамтешній керманич Олександр Прокудін. І знову під вогнем цивільна забудова. Після обіду російський снаряд прилетів по житловому будинку. В оселі повибивало шибки, також потрощено дах та стіни. На щастя, ніхто із херсонців внаслідок цих обстрілів не постраждав.
Повторна атака чекала пізно ввечері 19-го числа. Загалом же російська армія здійснила обстріли 18 населених пунктів Херсонщини. На жаль, загинула одна людина. Повідомляють про постраждалу 75-річну мешканку Береслава. Потерпілу доставили до лікарні із вибуховою травмою та контузією. Ну а також через учорашній російський удар по червоному маяку постраждав літній чоловік. 82-річного місцевого російські війська атакували із безпілотника. Через скидання вибухівки він отримав вибухову травму та поранення передпліччя. На Миколаївщині протягом 19 березня армія РФ 4 рази атакувала прибережні громади. Загиблих та поранених там немає. Є надія, що наші міста таки стануть більш захищеними від засіхань противника. Сьогодні стало відомо, що міністр оборони України Рустем Умєров повертається із засідання у форматі «Рамштайн» із підсиленням протиповітряної оборони. За результатами 20-х, за рахунком зборів із військовим керівництвом ключових країн-партнерів, Україні таки нададуть більше боєприпасів та ракет для ППО. Також українська команда обговорила з міністром оборони США Ллойдом Остіном та головою об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном питання про план України на 2024 рік, будівництво фортифікацій, посилення української ППО, надання засобів радіоелектронної боротьби та далекобійні засоби ураження. А як вважаєте ви, після надання чергового траншу мілітарної підтримки, чи зможе Україна більш ефективно закрити небо та протистояти тероризму Путіна? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Чекаю також на ваші вподобайки і закликаю більш активно підписуватися на канал «Сейчас». Далі будемо разом згадувати попередні атаки Російської Федерації по Україні. Ми працюємо для того, аби світ не на мить не забував про війну у нашій державі, а кожен російський злочин був задокументований та агресор отримав справедливе покарання. Залишайтеся з нами, далі більше. Загибель цивільних та атака на житлові квартали мирних міст. Нова доба принесла за собою нові трагедії через російську повномасштабну війну. Що відомо про атаки ворога по Україні станом на вівторок, 19 березня? До вашої уваги ключові події. Підпишіться на канал «Сейчас», аби не пропускати головного, і до справи. Близько 20 населених пунктів перебували під обстрілами Російської Федерації протягом попередньої доби, повідомляє очільник Харківської ОВА Олег Сінігубов. Прикордонна Одноробівка на Харківщині двічі була під ударами РФ протягом ночі. Близько 1:30 росіяни вдарили з граду, а близько 2 години з мінометів. Внаслідок цих ударів пошкоджені та розбиті будинки, а також електромережі. Минулого тижня селище евакуювало останніх 4 жителів. До вторгнення в Одноробівці жили 136 людей. По прикордонній Козачій Лопані, знову ж таки на Харківщині, окупаційні війська близько 9 ранку завдали 2 удари авіабомбами. Про це зазначає керівник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. За його даними, пошкоджень зазнали декілька приватних будинків, об'єкти цивільної інфраструктури, а також лінії електропередач. Донецька область – трагічні звістки. Загарбники вбили цивільного, ще 5 громадян поранили. Під час нічного теракту по Селидовому росіяни атакували приватний сектор із використанням ЗРК С-300. Тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості зазнали 3 жінки віком 64, 65 і 82 роки, а також 58-річний чоловік. Пошкоджено щонайменше 24 домоволодіння і 4 автомобілі. Донецька обласна прокуратура про це пише на своїх офіційних сторінках. На Запоріжжі 348 ударів задала армія агресора по 14 містах та селах упродовж цих 24 годин. Зокрема, 2 ракетних удари по Привільному, 3 авіаційних по Малій Токмачці і Роботиному. А також застосував агресор РСЗВ, безпілотники та артилерію по інших населених пунктах. Про це повідомляє очільник регіону Іван Федоров. Були уражені з боку терористів 9 населених пунктів Херсонської області. Унаслідок ворожих обстрілів загинуло 3 цивільних. Про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін написав у своєму телеграмі.
Так, під ворожим вогнем перебували Понятівка, Садове, Львове, Тягинка, Новотягинка, Микільське, Токарівка, Томина Балка та безпосередньо сам Херсон. Вночі у Комишанах горів житловий будинок. Для ліквідації пожежі задіяли 13 рятувальників. Займання вже ліквідували, додають у ДСНС. На Миколаївщині 18 березня о 9:07 та в ніч проти 19 березня о 2 хвилині після опівночі ворожі військові завдали артилерійських ударів по населених пунктах та акваторії Куцурубської громади. Також напередодні 18 числа об 11:15 та 13:45 армія Путіна вдарила з артилерії по акваторії Очаківської громади. Люди при цьому, на щастя, не травмувалися, додають в ОВА. А ще на Миколаївщині затримали інформатора російської розвідки, який шпигував за Збройними силами за допомогою дронів, додають у СБУ. Нині із зловмисником вже розбираються відповідні органи. Активізували свою злочинну діяльність вороги на Сумщині. Останній тиждень там гаряче, на прикордонні і не тільки. Загалом упродовж вчорашньої доби військові РФ завдали 274 удари. Пошкоджені 4 приватні та 3 багатоквартирні житлові будинки, господарське приміщення, літня кухня, магазин та гараж, повідомляють в Нацполіції області. Невтішна статистика з'явилася від заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. З початку поточного 2024 року бойова авіація РФ скинула на позиції Сил оборони України понад 3,5 тисячі авіабомб. Перевага в артилерійському вогні вздовж лінії фронту становить 7-1 на користь ворога, говорить він. У Кремлі при цьому розраховують, що їм має вистачити снарядів для домінування на полі бою ще на тривалий час. А чи згодні з цим ви? Або ж все-таки Захід нарешті активізується, надасть нам необхідну кількість озброєння і наші оборонці, наші героїчні сили – ЗСУ зможуть дати противнику гідну відсіч. Напишіть, будь ласка, свій варіант у коментарях, поставте вподобайку цьому ролику та підпишіться на канал «Сейчас». До зустрічі!